Які несподіванки для українців принесе 2022 рік? Чи стане він роком здобутків або ж навпаки мене під лейтмотивом розчарувань? Які резонансні події можуть сколихнути Україну та світ? Та яким знаком зодіаку цьогоріч усміхнеться удача? Відповіді на ці запитання вирішили з'ясувати наші журналісти. За консультацією звернулися до астрологів і назбирали чимало цікавину. Тож про актуальні інсайти від зорезнавців дивіться у наступному сюжеті. 30-та річниця незалежності, початок вакцинації від коронавірусу, вихід збірної України з футболу у чвертьфінал чемпіонату Європи. 2021 для України та світу був багатим на події. Що готує рік тигра та чи буде він кращим за рік бика? Давайте дізнаємося в астрологів. Як стверджують зорезнавці, для України та світу 2022 стане роком епохальних звершень. Слід очікувати наукового прориву в медицині та інноваційних винаходів в ІТ-сфері. Україна зміцнить дипломатичні відносини з державами-партнерами на міжнародній арені. А нашим спортсменам пророкують кілька знакових перемог на світових першостях. Втім, без потрясінь теж не обійдеться. Тигр перевірить гаманці українців на міцність. Навесні та восени, за словами астрологів, лихоманить Танетиме валютні ринки, що спричинить суттєвий обвал гривні. Це у нас дати з 30 апреля по 16 мая, з 25 октября по 8 ноября. Там будуть происходить такі змінення, особливо в сфері фінансів, фінансові, можливо, якісь реформи будуть происходить. Потому что мы сейчас будем ориентированы больше на деньги, и в государстве нашем тоже могут происходить какие-то вот такие вот сдвиги, скажем, причем достаточно резонансные. Астрологи кажуть, у 2022-му українцям не варто жартувати із власним здоров'ям, і треба приділити увагу лікуванню хронічних хвороб. Однак поступово тема медицини відходитиме на другий план. Якщо вірити зорознавцям, світ сколихне ще дві серйозні хвилі коронавірусу, а вже наприкінці грудня пандемія остаточно відступить. Юпитер, главная планета, которая проигрывала нам вот эти события, связанные с коронавирусом, он снова придет в знаки рыбы, который отвечает за медицину. Вот до 11 мая мы еще как бы поваримся немножко в этой теме. И потом у нас еще будет такой временной промежуток с 29 октября по 21 декабря. То есть ми можемо ожидати в декабрі завершення. Як запевняють астрологи, рік тигра – ідеальний час для початку амбітних бізнес-стартапів. Втім, до кінця січня все ж радять не вкладати солідні кошти у сферу краси. Все, що зв'язано з красотою, естетикою, ми зараз не трогаємо. Не вкладаємося в больших, крупних фінансових якихось ділах, не покупаємо автомобілі, не покупаємо средства розкоші. До кінця января у нас діє ретро-Венера, яка може зіграти злу шутку і поработати над нашими фінансами. В итоге ми можемо либо розчаруватися в цьому бізнесі, либо прогоріти, либо это средство розкоші окажеться не таким уж і розкошним. Готуватися до випробувань у 2022-му слід водоліям, левам, скорпіонам і тельцям. На шляху до своїх цілей їм трапиться низка перепон, говорять астрологи. Щоб їх досягнути, доведеться докласти значних матеріальних і психологічних зусиль. Натомість овнам і особливо рибам сміхнеться удача. 29 октября по 21 декабря для вас открываются все возможные там двери, перспективы. Можно начинать какой-то свой бизнес, вы можете выйти замуж, вы можете родить ребенка, купить дом. Вот какие-то вот такие вот продвижения вполне вероятны. Водночас українці в гороскопи аж надто не вірують. Не цікавлюсь цим просто-напросто, я собі вірю в те, що я собі планую, в те, що я бачу, в те, що я думаю, в те, що я аналізую. Можливо, там, знаєте, якось для настрою там почитати, але то ні, то не на наше життя воно не впливає. Люди сьогодні більше звикли покладатися на власні сили, ніж на волю зірок. Але все одно сподіваються, що 2022 подарує благополуччя, достаток і порозуміння кожній родині. А всі сльози та розчарування забере з собою рік вола. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».